На самом деле эта программа, мы рассматриваем ее, она более долгосрочная, и аудитория целевая здесь должна быть самая разная, от самых маленьких до уже взрослых людей. Потому что сегодня формировать нужно с малыша, который должен понимать, что такое деньги, что такое кредит, как его взять, как нужно платить проценты, как размещать деньги на депозит. То есть все эти вещи, они должны быть понятны и доступны ребенку. Директор миссии USAID в Украине Джет Бартон переконаний, питання фінансової грамотності населення є актуальним, особливо після світової фінансової кризи 2008-2009 років. Ми закладаємо основу для того, щоб в Україні формувалася певна громадська спільнота, яка з одного боку є освіченою, поінформованою, і з другого боку має змогу та можливість у повній мірі використовувати свої власні права. Цей курс у школах викладають 50 учителів, які пройшли спеціальну підготовку. Учні сприймають факультатив з ентузіазмом, стверджують, фінансова освіченість – вимога сучасного життя. Приходить чоловік, от, наприклад, студент, да, поступив на базі 9 класса, он уже имеет кредитную, он не кредитную, он уже имеет карточку, на которой он получает стипендию. Да? Когда он приходит в банк, то служащий ему объясняет, вот у тебя карточка, в этом конверте лежит пин-код, который ты откроешь дома и который ты никому не говори. Все, то есть он уже подразумевает, что все остальное действие с этой картой человек уже знает. А на самом деле человек не знает. Експериментальний навчальний проєкт є частиною державної програми. Вона спрямована на навчання практичним аспектам фінансового планування, управління власними фінансами та відповідальної поведінки споживача фінансових послуг.